Час новин на АТР в ефірі «Заман». Сьогодні 15 січня, понеділок. В студії для вас працює Софія Бляєва. Мої вітання. Чергові штрафи за одиночні пікети в анексованому Криму по 10 тисяч рублів. За рішенням окупаційного Феодосійського міськсуду змушені будуть заплатити ще 3 учасники одиночних пікетів проти переслідування мусульман півострова, що відбулися у Криму торік, 14 жовтня. Зранку у Феодосії судові засідання над Ералом Дані та Русланом Рустемовим. Окупанти їм закидають участь у несанкціонованих масових зібраннях за те, що вони прийшли на одиночні пікети 14 жовтня минулого року. Кожному суддя призначає штрафи по 10 тисяч рублів. Правозахисники, що прийшли на судові засідання, називають справи шаблонними. Все доказательства в суде были основаны, как говорится, все были мыльные. Особо не было ничего понятно. Многие рапорта и постановления были составлены с ошибками, на что судьи ссылались о том, что это всего лишь технические ошибки, как говорится, в рассмотрение не берется, но тем не менее мы-то знаем, что на самом деле все это учитывается в суде, и решение суда на самом деле было предсказуемым. Підтримати тих, кого судять, прийшли 40 чоловік. Одразу у рамках кримського марафону збирають гроші на виплату штрафів. По обіді у окупаційному Феодосійському міському суді розпочалося слухання у справі ще одного учасника одиночного пікету – Азіза Урімова. Йому теж присудили штраф 10 тисяч рублів. Дальнейшие наши действия будут это подача апелляционных жалоб в Верховный суд для рассмотрения данного дела. Так как состав правонарушения на самом деле не было, все протоколы были составлены с ошибками, и протокол об административном правонарушении был составлен с ошибкой, вышедшими всеми сроками на составление протокола. На одиночний протест в Криму 14 жовтня минулого року вийшли більше 100 чоловік. Вони тримали плакати «Кримські татари не терористи» і вимагали зупинити свавілля силовиків. Так звані суди Криму з грудня вже засудили понад 80 учасників акції. Жодного не виправдали. Всім призначили штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Ельзара Мустафаєва, «Заман», АТР. 5 років і 1 місяць колонії поселення та штраф у 20 тисяч рублів. Про таке покарання в суді клопотав окупаційний прокурор Дмитрій Корольов для Володимира Балуха. Завтра очікується оголошення вироку. Сьогодні йому надали останнє слово. Під час промови Балух говорив про політичне переслідування і фальсифікацію його справи. Слезы матерей тех ребят, которые отстаивают законность и право на самоопределение, право на свободу, на чувство достоинства, ценой собственной жизни, сколько уже оплачено. Это все, ребятки, ваша система это все устраивает. Вот эта вот система человеконенавистническая. ФСБ затримала Володимира Балуха у грудні 16-го за нібито незаконне зберігання боєприпасів. Його заарештували на 3 роки і 7 місяців. Пізніше апеляція скасувала вирок. Зараз він під домашнім арештом. Балух вважає, що це помста за проукраїнську позицію, зокрема через прапор України, що майорив на даху його будинку на початку анексії півострова. Верховна Рада завтра розгляне у другому читанні законопроект про реінтеграцію Донбасу. Про це на Погоджувальній раді анонсував спікер парламенту Андрій Парубій. В першому читанні цей законопроект було ухвалено торік у жовтні. Він визначає Росію державою-агресоркою, а окупацію Донбасу – нелегітимною. Після першого читання в документ внесли рекордну кількість поправок. Водночас, кажуть депутати, протиріччя досі є. Головне – щодо статусу окупованого Росією Криму. Він просто підтверджує те, що був прийнятий законопроект, який був там. Справа в тому, що цей Крим, по великому рахунку, до цього законопроекту великої справи і немає. Тому ці гібридні форми і дозволяють мати різні судження, і дозволяють мати те, що ми можемо по-різному трактувати одне і те саме речення. І Крим, і те, що Росія країна-агресором, чітко згадується в статтях закону. Тому це пропрацьовано з нашими кримськими колегами. Я маю на увазі представників кримських татар, я маю на увазі тих народних депутатів, які представляють Крим. І жодних розбіжностей з цієї тематики зараз немає.
Росія не порушувала Будапештський меморандум щодо України, бо ж анексувала Крим без погроз та застосування ядерної зброї. Це заява міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова на річній підсумковій прес-конференції. Ба більше, за словами головного дипломата держави-окупанта, Кремль поважає територіальні межі України, щоправда, без півострова. Продолжаем уважать территориальную целостность Украины в тех границах, которые сложились после референдума в Крыму и после воссоединения Крыма с Российской Федерацией. Росія намагається узаконити анексію Криму. У Держдумі пропонують денонсувати угоду з Україною про дружбу в частині визнання кордонів. З такою ініціативою виступив депутат від «Єдиної Росії» Константин Затулін. У 97-му році Україна і Росія підписали договір про дружбу, співробітництво та партнерство. І згідно з ним Росія підтвердила, що визнає Крим і Севастополь частиною території України. Нині ж російський депутат Затулін заявляє, оскільки дружби більше немає, питання кордонів треба вирішувати заново. В МЗС України нашому телеканалу повідомили, що ініціативу Затуліна не коментують, бо зважають лише на заяви політиків вищого рівня. Ми маємо вимагати від Російської Федерації повернутися в норми міжнародного права і виконувати закон, в тому числі і договір про дружбу, який визнає територіальну цілісність, суверенітет України, повагу до наших кордонів у міжнародно визначених межах, а це Донбас і Крим. Гімн України ще пролунає в українському Криму та звільненому Донбасі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав президент України Петро Порошенко. Сьогодні 26 років музичній редакції державного гімну. Із цієї нагоди президент поширив відео, на якому діти у звільненому Покровську на Донеччині співали гімн України. Росія може втрутитися у другий тур президентських виборів у Чехії. Про це заявив суперник Мілоша Земана Іржі Драгош. За його словами, російські спецслужби зацікавлені, аби Земан був переобраним президентом. Бо в Іржі Драгоша проукраїнська позиція. Зокрема, раніше він заявляв, що зняття санкцій з Росії не на часі і виступав за надання Україні перспектив членства в ЄС та НАТО. За результатами першого туру президентських виборів у Чехії в Мілоша Земана майже 39% голосів виборців, у Іржі Драгоша майже 27%. Другий тур виборів відбудеться за 2 тижні. Мілош Земан відомий своєю антимусульманською та проросійською позицією. Кір вже у Криму. Окупаційний Розпоживнагляд підтверджує, що випадки захворювання зафіксовано у Сімферополі, Євпаторії та Сакському районі. А останні 2 випадки недуги виявлено у Бахчисарайському районі 5 днів тому. На материковій Україні від кору вже померло 6 людей, серед яких 4 дітей. А в деяких регіонах у навчальних закладах через спалах хвороби оголошено карантин, а дітям без щеплень заборонено відвідувати заняття. В Одесі, наприклад, від сьогодні для дітей, які не мають щеплень від кору, запровадили дистанційне навчання через відеоуроки. У Києві презентували книгу «Кязім Джепаров». Про творчість видатного кримсько-татарського художника написав його брат Ремзі Джепаров. Книгу він привіз з окупованого Криму. Ідея написати про Кязіма Джепарова виникла рік тому. Ремзі Джепаров збирав документи, фотографії, відомості про картини, які зберігаються у приватних та музейних колекціях по всьому світу. Книга была издана на 2 языках. Второй язык английский, 70 работ, которые есть в наличии, и около 100 работ, которые их в наличии нет, они, может быть, по всему свету. Ну, это тяжелый труд, конечно, для них,
Ну, я, естественно, как чем мог помогал, и книга увидела свет. Художник Джапаров – это прежде всего художник с большой буквы. Это человек, который писал работы, которые посвящены его родине, Крыму, его жизни, его народу, который относился с уважением к своей культуре. Эти работы пронизаны любовью. Наразі це всі новини. Наступний випуск «Заман» не пропустіть вже менш ніж за годину. Залишайтеся з нами.